Доброе утро. Доброго ранку. Замовляйте, будь ласка. Кофе с молоком. Великий, маленький чи середній? Середній. Так, прошу. Можливо, бажаєте до кави бутерброд з маслом та ковбасою? А де моє молоко? Я перепрошую. Тоді, можливо, вважаєте млинці з яблуком та сиром? Добре. Прошу. Приємного апетиту. Спасибо. З вас 800 гривень. Що так много? Ну, тому що за квартиру треба заплатити і сину в школу на нове окна. Зараз принесу. Тоді 850, будь ласка. На нові колготки. І дякую, що дасте 950 без здачі. Я тебе люблю. Приходьте ще. Вільний унітаз! Решту серії дивіться на TED.TV.